Через перепади температури, крижані бурульки та снігові намети загрозливо звисають з будівель, над вікнами та над балконами кременчужан. Демонтажем снігових наростів займаються комунальники та безпосередньо балансоутримувачі споруд. На сьогоднішній день була задіяна автовишка, де ми збивали. Це по вулиці Софіївській, 71 ми збили, познімали їх по вулиці Гагаріна, 24 і 25. Знімаємо бурульки в основному в тих місцях, де є можливість під'їжджати автовишкою. Де нема можливості, що ні автовишкою під'їхати, ні з квартири, ми огороджуємо ці місця. Падаючі бурульки можуть травмувати перехожих. Людина ризикує отримати струс головного мозку, а то й померти від сильного удару. Тому слід дивитися не тільки під ноги, а й вгору. А ще в жодному разі не заходити за спеціальні огорожі, якими позначені небезпечні місця. Нашим людям дуже важко пояснити, що це небезпечно для їхнього життя. І дійсно, ось такі написи «Обережно, бурульки, глиби снігу» кременчужан, як виявилося, зовсім не лякають і не зупиняють. Скажіть, будь ласка, не боїтеся під червону стрічку написано «Обережно, бурульки»? Я боюся ті по проїжджій часті. Ні, не боюсь, не суєвірний. Дотримання основних заходів безпеки та порад дозволять вам уникнути трагічних наслідків. В даних випадках хай звертають увагу люди на сигнальні стрічки і все-таки, щоб себе зберегти, дивитися вверх на бурульки. І не ходити в тих місцях, краще це місце обійти. Тож будьте пильними та бережіть себе. Анна Майщенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.